Ветерани та військовослужбовці можуть безоплатно отримати послуги зубопротезування у лікарнях. Наразі такі послуги надають у 45 медзакладах України, зокрема і на Закарпатті у 2 установах. У Свалявському стоматологічному центрі від початку дії програми протези отримали вже 3 військовослужбовців. Перше питання, яке у нас на таке суттєве і нагайне, то є пілотний проєкт, який йде по безкоштовному зубопротезуванню пільгових верств населення, а саме військовослужбовців, які на даний момент захищають суверенітет, незалежність нашої країни. Дуже велика подяка, що дійсно звернули увагу на цю серйозну проблему, тому що проблема, вона була затихна, така у тиші, ніхто на то не звертав увагу, а як коснулося цього, то дуже багато є потреб у цьому, де саме на сьогоднішній день практично 50 військовослужбовців потребують цього зубопротезування. Метою проєкту є надання високоякісного стоматологічного обслуговування учасникам бойових дій, які часто стикаються з проблемами здоров'я ротової порожнини через отримані травми або недостатній доступ до медичних послуг. Ми бачимо, що це великий вклад тим людям, які віддають здоров'я, віддають сили на передовій. Прийшовши додому, вони бачать, що вони за них дбають, за них думають. Це велика моральна підтримка цих військовослужбовців. Скористатися програмою безоплатного зубопротезування пацієнт може один раз протягом року. Гранична вартість наданих медичних послуг згідно з постановою уряду не може перевищувати 14 984 гривні. Однак для покращення послуг та зменшення фінансового навантаження на пацієнтів заклад залучає додаткові ресурси. Ми йдемо на зустріч, центр максимально старається все зробити для того, щоб військові почувствували той момент, відчули на собі, що ми стараємося, мінімальна ціна по цьому моменту, по оплаті за лікування, протезування безкоштовне повністю. Якщо, допустимо, ми можемо за цю ціну, за 14 984, розраховано на 6 металокерамік, поставити, або 2 протези знімні, або частковий протез і 2-3 зуби, якісь металокераміка або ще щось. Тобто є сума, яку ми маємо в ту суму вкластися. Лікарі розповідають, зубопротезування відбувається поступово. Спочатку військовослужбовцям необхідно пройти терапевтичне лікування. Приходить пацієнт, військовослужбовець, записується на прийом, йде огляд, потім снімки робимо. Тобто надаємо йому консультації і вже потім по цьому всьому проходить лікування. Скільки зубів, як, ми всьому пояснюємо, який це період займає і що його потім чекає, вся ця процедура. Ну, і потім вже йде направлення до лікаря-ортопеда. Наразі передпротезне лікування у закладі проходять 12 військових, каже пан Микола. Я думаю, десь після 15-20 чисел червня місяця почнеться робота вже з ними по протезуванню. І десь в середині липня повинні були запротезовані. Так, як ми беремо одних, лікуємо, підготавлюємо, після чого направляється до лікаря-ортопеда. Ці лікарі-терапевти, хірурги, які у нас є, вони вже беруть до протезне лікування других хворих. Так що, ну, в принципі, вже робота розпочата. Лікування та протезування займають близько 2 тижнів, кажуть фахівці. На першому етапі протезування необхідно зняти відбитки пацієнта, обрати конструкцію та почати її виготовлення, розповідає пан Андрій. Також дивимося, чи той чи інший протез, який ми виготовляємо, підходить пацієнту, чи потрібно зробити деякусь корекцію, можливо, по протезу або по тій чи іншій роботі. І коли вже всі деталі з пацієнтом узгоджено, ми передаємо на фінальний третій етап. Тобто фінальний третій етап в лабораторії вже повністю закінчують готову роботу. І на третій етап ми запрошуємо пацієнта, здача готової роботи, тобто деякі ще нюанси, потім подальшому, якщо потрібно підкоригувати, це все ми з пацієнтом завжди на зв'язку. Свалявський стоматологічний центр планує розширювати проєкт зубопротезування військовослужбовців, надалі залучаючи додаткові ресурси та партнерів для забезпечення ще більшої кількості ветеранів необхідною медичною допомогою.